Доброго дня, я Вікторія. Це моя нова робота, яка символізує гру в шахи за телефоном. Ми бачимо два телефони, які пересікає шахова дошка. Оце задня частина. Тут воно більш простіше. В цілому композиція пірамідна, композиція динамічна. Символізує робота вічні принципи біле, чорне, мир, війна, вертикаль, горизонталь. Бачимо шахові фігурки, які рухаються по об'єму, ніби стрімко рухаються вгору. Бачимо проводочки телефонні. На горі цієї композиції знаходиться шахова фігурка коня. Тому і робота називається «Хід конем». Виконана ця скульптурна композиція в техніці кераміки, а також використані для декорування чорна, біла полива і руда полива, яка символізує складнощі нашого життя. Дякую.